Стрічка «Я, Ніна, Марисі Нікітюк» – це історія, натхнена життям української телеведучої Яніни Соколової та безпосередньо її боротьбою з онкологією. Сюжет розповідає про головну героїню, яку звуть Ніна Сокіл, яка є телеведучою і взагалі в своєму житті має все, про що тільки можна мріяти. Але раптова новина про рак повністю змінює її життя. Загалом, першочергово, фільм задумувався як більше така документальна історія, і головну роль мала зіграти сама Яніна Соколова. Але згодом проект змінив вектор, змінив стиль, і це став вже саме ігровий фільм. І тому головна роль відійшла акторці Ксенії Хижняк. Авторки фільму зазначають, що Яніна – це не депресивна історія про біль та морок, а навпаки, життєствердний фільм, який розповідає про любов, про цінності і про важливість життя.